Боже, це було, звісно, щось. Мені здавалося, що я майже когось там збила, заїжджаючи у двір, і це виявився тато Тимура. І в перший же вечір знайомства я встав, обнаглел. Ну, вони потім і сказали, ну, він, звісно, такий швидкий, такий наглий. Як зірки знайомили батьків зі своїми обранцями? Дивіться просто зараз. Знайомство другої половинки з батьками – відповідальний та важливий крок у стосунках кожної пари. І такий день ікс точно запам'ятовується на все життя. Наприклад, співачка Дорофєєва досі не може забути першу зустріч Дантеса зі своєю мамою. Про те, хто такий Володимир Дантес, мама знала давно. Якось сидимо з нею вдвох удома, тоді вони не були ще знайомі. І я кажу: «Мамо, сьогодні Вова прийде». І я відчула, як у неї відразу піднявся настрій. Пам'ятаю, мама в той вечір була гарна, одягла симпатичні сережки. І хоча зазвичай вона говірка, тоді помітно нервувала, була трохи скута. Та згодом балакучий Дантес зміг все ж розговорити майбутню тещу, знайшовши з нею спільну мову на... кухні. И у нас шикарные отношения с Ольгой Владимировной. Первый день, когда познакомились, Надя куда-то ушла, вернулась, мы уже там чистим картошку, готовим еду, поэтому у нас абсолютно налажен контакт. Та якщо мама Наді спершу була вражена хазяйновитістю хлопця доньки, то маму Камалі підкорила краса майбутнього зятя Мохаммада Захура, якого вона помітила на одному концерті. Я вижу, виходить мужчина. До сих пор помню, это были такие синие зауженные штаны, рубашка синяя в такую сиреневую розочку. Думаю, такой красивый мужчина, стройный такой. Он берет ее и приглашает на балкон. Они пошли на балкон, там говорили. Знаете, у него просто глаза светились. А уже за кілька днів, не стримуючи емоцій, Камалія розповіла мамі найсокровенніше. Ко мне тогда прибежала и сказала: «Ой, мамочка, я, наверное, влюбилась». Тому через тиждень відбулося офіційне знайомство і розсекречення обранця. Она мне говорит: «Мама, приезжает знакомый, хочет там зайти к нам в гости, познакомиться к тебе». И вот однажды так вечерком, часов 7 вечера, там, знаете, раздается звонок в двери, и вот приходят, и вот я его первый раз увидела. Но никогда бы не сказала, что ему тогда было там 46 лет. Потому что Камале было 26, я против никогда не была. А зятем довольно, очень люблю его. Налагодити контакт з батьками коханої з першого разу вдалося і співаку Тамерлану. Это был какой-то пикник, папа Алена организовывал, я помню. Но мы еще застряли потом где-то, ну, машиной, получается. Там была заднеприводная машина. Вот, и в песке, короче, потом у нас первая встреча была. Привет, ну что, надержи лопату, короче. Конфуз трапився і під час знайомства Інни Мірошниченко з батьками Тимура. Це був день народження племінниці Тима, і мене запросили. Нервувалася? Звісно, нервувалася. Ще й така погана погода була, дощ, я не могла заїхати у той двір, куди мені треба було, там, де ресторан розташований. Мені здавалося, що я майже когось там збила, заїжджаючи у двір, і це виявився тато Тимура. Але якось це зам'ялося, ми навіть про це, ну, щось посміялися над цим. Звісно, нервувала, але я думаю, що всі нервували. Якщо у відносинах доходять вже розмови до того, що ми будемо знайомитись з нашими батьками, то це досить серйозні відносини. Тому хвилювання – це природньо. Готуватись якось спеціально, налаштовуватись, медитувати – це все буде неприродньо. Краще бути такою, яка ви є, навіть на першій зустрічі. Як це і трапилось з Альоною Вінницькою. Я никак не готовила, это произошло спонтанно. Мы с Сережей встречались, как это раньше было принято говорить. Вот. Но мы были детьми, нам было по 18 лет, и, в общем, это были такие невинные встречи. И я заболела летом, ангина, у меня была 40 температура. Я лежала дома, и он просто сам пришел домой. Это было неожиданно для всех, для меня, для мамы, для папы, для всех. Просто звонок в дверь, открывается дверь, на пороге стоит Сергей. Говорит: «Здравствуйте, меня зовут Сергей, я дружу с вашей дочерью, можно я ее проведаю?» Это было, конечно, что-то. Вот так вот произошло знакомство. Несподівано пройшла перша зустріч батьків Христини Остапчук з Володимиром.
Це був сюрприз для мене і взагалі для всіх, тому що ми не домовлялися про це, і він не знав, де живуть мої батьки. Я просто знаходилась у мами на вихідних, і він по локації, так як я виставила локацію, він по локації натиснув і до мене приїхав. І зателефонував, каже, слухай, ой, у вас так гарно. Я думала, подивився там в гуглі, не знаю, кажу, да, кажу, у нас так гарно. Він каже, я тут біля такої, кажу, як? А ми з мамою тільки прокинулися, все, і це був сюрприз. Він приїхав з квітами для мене, для мами, і щось до столу таке солоденьке. Та. А ось хореограф Андрій Дикий зізнається, що теж не готувався до знайомства з батьками Лілії Рабрик. Проте від зустрічі одразу перейшов до рішучих дій. Я познайомився з родителями, і в перший же вечір знайомства я встав, обнаглел. Ну, вони потім і сказали, ну, він, звісно, такий швидкий, такий наглий. От. Я одразу встав, попросив руки її. Вони, ну, видать, опешили. То есть це не було предложення Лілі, це було просто, ну, как бы я сказав, що я прошу руки вашої дочки. І все, за словами Андрія, пройшло добре, і батьки дали своє благословення. Тому спонтанне знайомство, за словами Світлани Арифнії, найкращий варіант, адже... Коли офіціозу цього немає, тривоги такої немає, страху, воно більш природньо і воно більш спокійніше проходить це знайомство. Проте бувають випадки, коли батьки з першої зустрічі не приймають обранця чи обраницю своєї дитини. У кого з відомих людей так сталося і чи варто слухати думку батьків, дізнаєтесь далі. Гімнастка Анна Різаддінова ексклюзивно нам розповіла, що дуже переживала через знайомство тата з уже екс-коханим Олександром Оніщенком. Було нелегко, було сложно, тому що, ну, всі розуміють, чому. Тобто, це такий вибір, я не просто мальчика вибрала, да, спортсмена. Поэтому папі потребувалось время. Та за пару місяців батько все ж прийняв вибір доньки. Я пам'ятаю, ми були на соревнованнях в Арабських Еміратах. Дубай, и я была на соревнованиях уже в качестве гостя почетного, моя мама приехала со своей командой, папа там тоже был, в общем-то, вот так все и познакомились за столом. Мама подготовила папу, скажем так. Папа молодец, папа себя вел очень непоколебимо, то есть я представляю, что у него было внутри, потому что я уже родитель, я представляю как бы, примерно эти ощущения, когда ты ожидал одно, а тут так получилось, что абсолютно другое. И ты уже как бы ничего не можешь сделать. Да, ты родитель, но это уже жизнь твоего ребенка. Так само скептично відреагували спочатку батьки Віталія Борисюка на Ольгу Сумську, коли вони вперше познайомились. Про це актор відверто розповів в одному інтерв'ю. Я был разведен, понимаете, потом там была такая шикарная свадьба, и все, и там прожили там 2 года. И поэтому, как и любые родители, вот, как бы, ой, там, с ребенком, а как, а чего там. А потом, наоборот, мама приняла Тонечку как родную внучку. Тому, звичайно, думка батьків при першій зустрічі дуже важлива, проте... Я думаю, що прислухатись треба. Але обирати все ж таки вам. Тому що вам жити, вам будувати сім'ю, будувати побут і так далі. Адже погодьтеся, перше враження може бути оманливим.